Щойно фура відвантажила деревину, як люди починають її розбирати по кучках. Менші поліна тягнуть навіть жінки. Звісно, важко. Щось та й нагріється хоч трошки. Напевне, ці кадри навіть не потребують коментарів. Люди один поперед одного намагаються забрати свій куб безкоштовних дров. Пані Тетяна, переселенка, за деревиною приїхала із сином. Жінка зізнається, пропустити такої нагоди не могла, бо взимку палити піч нічим. У нас пічне отоплення, у нас же ж немає газу. То нам приходиться тягати. Я пенсії получаю 2000 по утірі кормильця. А що мені ті 2000? Я вчора отримала, їх вже нема. Я вчора теж дрова купила. Скільки купили? Ну, по кубуку. Кожен місяць по кубу купляю. І за скільки ви купили? 800. У Широківському районі зібрали 1800 заявок від місцевих жителів на отримання безкоштовної деревини від держави. У села мають доставити близько 4000 кубометрів сосни. Роздали ми вже порядка 500 кубов. Ну, справа в тому, що откуда ми возимо на Житомирщині, там теж відключають світло. І є проблеми із погрузкою. З Житомирської області нам возять, ми закупили за державні кошти, закупили дрова, а розгрузка, доставка сюди в Широку і від Криворізької залізниці – це на наші бюджетні кошти. Першими дрова отримали жителі прифронтових сіл. Всього у кількох кілометрах від лінії фронту Шестерня. Населений пункт півроку був на лінії вогню, поки сили оборони України не відігнали окупантів від кордонів Дніпропетровщини. Снарядами начиненими, касетними боєприпасами ворог обстріляв і будинок пана Віталія. Оце стояли оці, оці ящики з-під зерна, вони стояли отам. Оце ж так їх бачиш, ото ящик теж стояв тут наверху, це так його скинуло. Ось бочки побиті. Оце ж воно це ж так кришу воно трошки знесло. Ну це так невеличке, це те, що. Ну і там на подворі вона впала, була одна сюди, одна, от і дві отам, одна там, одна там. Ну там побило курей, напевно. Пітух, навіть, штук 8 курей і кішечку було вбило. Посічний дах вже залатали, а на подвір'ї досі лежать порожні тубуси від снарядів. Поруч купа дров. Будинок опалюють твердопаливним котлом. Щоб обігріти будинок, на зиму треба більше 5 кубів дров. Частину господарі самі заготовили та закупили, частину взяли у держави. Цей сосна, ну що є тут, ми в дворі випиляли, та дерева ця була, акація у нас, грушина, ми ось оперепиляли перед цей. І отримали від держави допомогу. Тепер чоловік його перепиляє, поскладає. Нам возили зілом. То ми купляли по 7 тисяч гривень. Це були зосені ще восени. А зараз я, якщо чесно, нам трошки все дали, нам в принципі хватить. Я купив собі, заготовив. Я, так що я зиму, я перезимую вже. Куб дров від держави – це поки все, що є у запасах, пані Зоя. Каже, на місяць вистачить. Жінка хоч і має газове опалення, але цієї зими буде обігрівати будинок дровами. Бо, каже, газ дорогий. Ой, багато. У мене виходило з економії. 400 кубов, 450 – це з економії. Пішне надіжній, коли своє є, і не так страшно. А ще газове опалення у прифронтових силах ненадійне, каже начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Чи не кожен метр газопроводу посічений осколками російських снарядів. Інфраструктура газова та електропостачання найбільше пошкоджені. Вона в такому критичному стані, в робочому. Але напруження на цю систему дуже велике. Її повесні після закінчення опалювального сезону буде капітально відремонтовуватись. Криворізька, Широківська та Зеленодольська громади найбільше постраждали від обстрілів рашистів. Усього на Дніпропетровщині 10 громад, які визнані територіями активних бойових дій і мають право на отримання безкоштовної деревини. Тож місцеві і не марнують нагоди, запасаються дровами. Дістати важко, бо виходить... Взагалі, ми останній раз трохи менше півтора куба купили, нам це обійшлося в 1300, але це доволі таки як важкувато, тому що ти ждеш черги. Мені цього кучі хватило місяць на півтора десь. Ну, вона по вартості зараз десь 1000-2, може менше навіть. А щоб мені газом отопитися, 1400 треба мінімум. 26 тисяч родин зі всієї Дніпропетровщини вже написали заяви на отримання безоплатної деревини та на місцях продовжують приймати звернення від жителів, тож людей просять не гайти часу.
З Дніпропетровської області Олена Мандрюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».